Коли Джордж Шоу побачив перше тварину під назвою Качкодзьоб, він не зрозумів, хто це. Чи це савець, чи це амфібія, чи це рептилія, що воно взагалі таке. Точно така сама історія із рослиною під назвою Гінго. Сьогодні про неї і поговоримо. З вами програма «По-копаному», мене звуть Євген Ельфітіфоров. В контексті глобальних змін клімату логічному програмі «По-копаному» буде поговорити про рослину, яка бачила ще динозаврів. Ми сьогодні будемо говорити про гінго, нам про нього розкаже Зінаїда Григорівна, співробітник ботанічного саду «Фоміна». Бонюк Зінаїда Григорівна – провідний біолог ботанічного саду імені академіка Олександра Фоміна. Обожнює відвідувати художні виставки та доглядати за улюбленими деревами. Що це за рослина взагалі? Гінго білова – це найзагадковіша рослина на всій земній кулі. Має дуже багато таких архаїчних ознак. Це дихотомічне жилкування листка, запліднення живими сперматозоїдами насіннєвого зачатка. Дихотомічне жилкування – це коли кожна з жилок в системі провідних пучків у листових пластинах рослин поділяється на дві рівноцінні бічні жилки. В 19 столітті ботанік Хірозе дослідив процес запилення гінго. Це єдине у світі дерево, яке запліднюється під час падіння плодів. Також гінго – перша голонасінна рослина, в якої були виявлені рухливі сперматозоїди. А якщо з іншої сторони подивитись на це, то це наче зрослі хвоїнки. Дерево гінго відноситься, воно представляє цілий клас рослин, один вид. Щоб було зрозуміло, розкажу на прикладі. Це, як ніби у вашому класі, 30 видів учнів. Так от, у тому класі, де гінго, він один, самісінький, і постійно згадує, як йому жилося з динозаврами. Раніше, ще до льодовикового періоду, гінго було поширено в Євразії, в північній півкулі. Найдавнішим зі знайдених викопних решток приблизно 286-245 мільйонів років. Знаходяться викопні рештки скрізь на цій території, потім льодовик знищив ці дерева, і вони залишилися на невеликій території тільки в горах Східного Китаю. Якщо перекласти з китайської гінго, це срібляста слива, або, а як з англійської, сріблястий абрикос, отак називається, із-за того, що на жіночих екземплярах дерев звисають такі плоди в кавичках, це не плоди, а насіннєві зачатки у вигляді абрикоса. Як його тільки не називають, і сріблястий абрикос, і срібний мигдаль, і венерин волос. Якщо брати за логікою, то гінго у нас не родич ні хвойним, ні покритонасінним. Його не можна віднести до хвойних, тому що листки на ньому. І до листвяних дерев теж не можу віднести, тому що це голонасінна рослина. Коли ви кажете про те, що це рослина дводомна, це мається на увазі, що на одній рослині є тільки жіночі квітки, а на іншій тільки чоловічі. Так, гінго більова – це рослина дводомна і представлена в природі жіночими і чоловічими екземплярами. Оце ось перед нами це хто у нас? Велике чи дерево – це чоловічий екземпляр. Вони добре розпізнаються. По-перше, чоловічі екземпляри струнки. Гінго, окрім справжніх чоловічих якостей, ще й дуже стійке до випалювання. Можливо, саме тому у 1923 році в Токіо під час пожежі вижило тільки воно. Це дуже стійке дерево і проти грибкових захворювань, і стійке до мегаполісах таких ось як Київ. Його можна висаджувати, наприклад, на тротуарах, але врахувати, що треба висаджувати чоловічі екземпляри, тому що будуть падати оці ж плоди, ну не плоди, а от ці от насіннєві зачатки, от і вони мають неприємний запах. Звісно, природа не для жартів розділила форму крони дерев. Для нормального дозрівання насіння потрібно багато світла. От і весь секрет. Ну, а якщо по-серйозному, то на чоловічих екземплярах розвиваються мікростробіли з пилком, який опилює мегастробіли. Мікростробіли та мегастробіли – це видозмінені пагони або частини пагонів, де утворюються відповідно чоловічі або жіночі статеві клітини. Тобто це не квіти, адже голонасінні їх не мають. Це спеціальні органи, які забезпечують розмноження рослин. І що характерно для гінго?
ціле літо ростуть насіннєві зачатки. Ось отакі великі сливки зовнішньо. Тобто це не плоди? Ні, це не плоди. Насіннєві зачатки з такими м'якими покровами. Плід – це частина квітки, яка оточує насінину. Як у помідора, сливи, шипшини, тюльпана. У гінго оцей абрикосик – це ще навіть не насінина. Восени вони вже набирають таких розмірів, як абрикос, з м'яким покровом. В склад цього м'якого покрову входять масляна кислота, яка дає такий неприємний запах. Саме тому жіночі екземпляри і не висаджують як олейні рослини. Тобто їсти їх не можна? Ні, це їстивні. До нас, коли приходять японці або китайці, це їхня улюблена страва. Люди, які були в Китаї, то кажуть, що це досить популярно купляти оці ж повне відро таких от плодів і вживати їх в їжу. Крім того, гінго ще володіє багатьма дуже фармакологічними властивостями. В Китаї є десь майже 700 рецептів, як з листків і плодів гінго приготувати різні ліки. І вони це все тримають в таємниці. Гінго має седативну дію, антиалергійну. Використовується при лікуванні серцево-судинних хвороб та покращує імунітет. У нас вже в Європі вирощують спеціально молоді деревця гінго і збирають листя, і це йдуть ці листки на виготовлення всяких лікарських препаратів. Варто зазначити, що гінго вважається ендеміком, тобто рослиною, природнє місце зростання якої невелике. Зараз є такі дані, що вони ростуть в горах Китаю на дуже невеликій території. Проте зараз в Європі цю рослину активно саджають для озеленення місцевості. Коли ми говоримо про гінго, як про дерево, яке бачило динозаврів, то ми говоримо вже, звісно, не про це дерево, бо цьому скільки років? Майже 150 років, воно ще дуже молоде. Скільки взагалі воно може жити? І гінго вважається живе більше тисячі років. І от там найстаріші дерева знаходяться, там, де вони ростуть в природі, в горах Китаю. Там є екземпляри, яким 2000 років. Вони там оберігаються, охороняються. Щодо охоронного статусу, то в нас гінго теж є рослиною, яка занесена до Червоної книги Міжнародної спілки охорони природи. В Європу попало це дерево, було завезено на початку 17 століття, це десь 1730 рік. В Україні трохи пізніше, найперше гінго було завезено в Краснокутський парк, дендропарк, потім в Нікітському ботанічному саду. Зараз воно вирощується, це дерево, у всіх ботанічних парках, арбореторах, ботанічних садах. Загалом на сьогодні нараховують більше 65 сортів. Серед них і пістряві, і з великими, і з малими листками, і високі, і карликові, на будь-який смак. Ми коли дивимося на це дерево, яке в нас за спиною стоїть, ми ж говоримо, що це чоловіче дерево. Це чоловік, він стрункий, да? Коли ми на ньому можемо побачити оці сережки, ці споранені? Ви приїдете, може, в травні місяці, це буде видно. На цьому дереві будуть висіти отакі сережкоподібні утворення. Це коли буде? З пліцею. Це буде, можливо, цьому році на початку травня, а так обично в середині травня. А на жіночих екземплярах будуть чекати оцього запилення жіночі бруньки мегаспорангії. Бачите, їх по дві. Зважаючи на зміни клімату, мікроспорангії утворюються раніше, ніж у минулих роках, через що і змінюється також час формування насінних зачатків. Що цікаво для гінго, насіння утворюється тільки тоді, коли насіннєві зачатки падають на землю, залишають материнську рослину і падають на землю. І аж тоді проходить запліднення живими сперматозоїдами, і тоді вже получаємо насінину. Китайські медики запевняють, що гінго збільшує тривалість життя в кілька разів. Тому в Китаї до цього дерева відносяться з особливою повагою. Китайці гінго вважають священним деревом. Це вже про щось говорить. І вони оці насіннєві зачатки якось вимочують там і готують з них страви, тому що вважають, що це дуже цінний продукт, артефакт, елемент. Це можна назвати як завгодно, але важливе те, що рослина вже вкорінилася в свідомості людей. Зараз ми знаходимося біля жіночого екземпляру гінго бійлоба. Висота його десь 1.13 м, набагато нижче, але теж в нас загадка цього дерева, що чому воно трьохстовбурне?
професор Липа Олексій Лаврентійович, який довгий час працював на кафедрі ботаніки у нас і в ботсаду. І в одному з довідників він написав, що під час війни це дерево було зрізане і відросло 3 стовбурами. Дуже рідко насправді можна таке побачити в гінгу, зазвичай в нього стовбур тільки один. Ну і на обрізку воно реагує дуже непередбачувано. І якщо згадати китайців, то вони розмножують гінгу палками, так як у нас розмножується верба. Цікнув землю. Да, і воно росте. А у нас так можна? Я пробувала тільки живцювати. Зеленими живцями дуже добре укорінюються, навіть без всяких стимуляторів росту. Вегетативним шляхом, тобто зеленими частинами, розмножиться багато рослин. Таким чином ми зберігаємо всі сортові та видові якості. А чим краще, живцями чи насінням? Чи може прививати взагалі? З насіння ми отримуємо і жіночі екземпляри, і чоловічі екземпляри. І ми не знаємо, де хто є. З насіння можна отримати багато маленьких гінго. Треба просто позбирати все, що впало на землю. Тоді ці насінні зачатки поміщаємо в ящик, пересипаємо піском, торфом. І весною вони там запліднюються цими живими сперматозоїдами. І весною ми отримуємо багато сходів. Розсаджуємо потім по контейнерах. Отак можна вирощувати з насіння гінго. З живцями трохи простіше, ніж з насінням. Проте таким чином ми зменшуємо шанси до природної адаптації рослин, адже лишаємо їх генетичної різноманітності. Тобто, якщо ми беремо живець із жіночого дерева, втикаємо в землю, кількість багато раз, багато цих живців, то в нас ми будуть тільки дівчата. Ми отримуємо, звичайно, жіночі екземпляри. І живці з чоловічого дерева дадуть нам тільки чоловічі екземпляри. Плодоносить гінго через 30 років. А як розмножувати сорти, наприклад, прививками на саджанці гінго? От сорт Марікен можна прививати на різної висоті саджанця і отримувати цю шапочку, кулясту, таку форму. Гінго дволопатеве є деревом-символом японської столиці Токіо. Розкажіть про листя. От зараз ми стоїмо біля дерева, воно лисе. В нього ще зима, чи може рання весна, чи воно саме ще не знає. Влітку воно зелене, восени воно жовте. Як ми його можемо використовувати взагалі для себе? Листки починають розпускатися тут на наших цих деревах десь у кінці квітня і в другій декаді травня. Вони вже набирають своєї звичайної величини. Розкажіть, наскільки багато у гінго є шкідників і хвороб? Гінго дуже стійке проти шкідників і хвороб. У всякому разі, ми не відмічали на цих деревах. Саме тому його можна спокійно висаджувати вздовж доріг та поруч з будівлями. Тут оце дерево, яке в нас за спиною, воно ж обрізане, воно формоване. Їх можна формувати гінго? Чи це просто вимушено? Нам приходилося формувати гінго. Були посаджені дерева близько до загорожі і близько до проїжджої частини. І вони почали так швидко рости, там вже в віці десь 25-30 років вже була їхня висота десь 1.15 м. І це дерево могло вивалитися на проїжджу частину, то ми їх укорочували, зрізали верхівку десь більше як 0.5 м, 70 сантиметрів, просто їх відсікали. Це абсолютно ніяк не сказалось на стійкості цього дерева. Загалом висота гінго 20-30 метрів, діаметр стовбура до 4,5 метрів. Але якщо ми говоримо про видові дерева, сорти можуть відрізнятися від виду до невпізнаваності. Чи можна виростити гінго, приміром, в квартирі, в горщику? Звичайно, можна, тільки взимку воно ж буде без листків, це ж не вічно зелене дерево. Загалом ця рослина настільки невибаглива, що єдиний момент, коли йому потрібен догляд, це як тільки воно проросло. Не скосити, поливати, не спалити. Ми настільки багато дізналися сьогодні про гінго, яке ще пам'ятає динозаврів, що вирішили і собі залишити слід про програму «Покопаному». Сподіваємось, наступний ведучий її знайде через 350 років.